Ми хотим піднятися туди вгору. То є ратуша. Зараз ми туди піднімемося, до тієї ратуші. У мене вже відео є, я коли знімала ратушу, то тільки зверху. А тепер ми знизу піднімаємося до гори. Ось цими сходами. Люди відпочивають. Добре тут гарно. Так, зараз піднімемося аж вон туди на гору. Це ззаду мене. Я йду туди. Яка там красота. Там той місток, який ми перейшли. Мені ще трошечки до гори дійти. Помаши татові ручкою. Давид. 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 Не. Боже, Енка, самой проносить. Не переносить.
не кричи. Идет или нет? Это... Давид! Может, пожелание? А давай достанем и что возьмем? Сонь, стой! И сама. Полиция сверху.
Катя, я ее подниму. Я ее подниму, пони. Она лежит. Я крещу. И уши. Поліція. За нам от туди на зупиночку.